читаємо про те, що має бути. Тобто це якби пророцтво написано, що буде отак і так, буде те і те. Описується в об'явленні Івана Богослова. Ми пізніше з вами будемо проходити кожну книгу об'явлення Івана Богослова, коли його, за те, що він проповідував на боку Ісуса Христа, його вислали на острів. Острів називається Патмос. Тобто про ті останні речі, якщо буде відбуватися. І, до речі, основою заповіту є апостолів. Всіх апостолів вбили. Всіх апостолів. Того на хресті розіп'яли, того голову відтяли, того з камінням закидали, ще щось не. Тільки один єдиний апостол помер своєю смертю. Він вже був такий старенький дідусь і помер сам. Хто? Хто-хто? Іван Богослов. Іван Богослов, який і написав це об'явлення Івана Богослова. Значить, всіх книг є 66. Але зверніть увагу ще на одне. Коли формували Біблію, то є, у вас є тільки новий заповідь, я вам дав. От коли формували Біблію, то дуже багато книг не ввійшло до сюди. А особливо з нового заповіту. Тому що багато різних людей, от наприклад, я не був в Америці, я не бачив там, що там воно є, як там є. Хтось мені розказав, а я розказав Світлані Анатоліївні. Світлана Анатоліївна розказала Ірині Рославі. Ірина Рославна Ігору Валентиновичу, і Ігор Валентинович взяв написав. І поки людина, яка написала це, тобто цей розказав одне, цей друге, цей своє добавив, все написав, і в кінці вже вийшло ніби дещо неправда. Тому спеціальна комісія упорядковувала, тобто звіряли, що є дійсно, а що є не дійсно, і тільки правдиві книги увійшли до Біблії, а особливо цей розділів, ми бачимо, 1100... 1181. Так, аж допомагаєш мені. І віршів є скільки? 1183. 173. Молодець. Бачу, допомагаєш мені. Прошу наступний слайд. Значить, дивіться, оце ми говорили, що там розділи, книги і тому подібне. Книга Матвія. У вас є новий заповідь. Значить, книга Матвія. Дай де є книга Матвія. Відкривай, так. Дівчатка, такою вагою. Шукайте по... Вона повинна відкривати. Саме перша книга є книга Матвія. І новий заповідь шукайте Матвія. Матвія. Бачите, там пише Матвія. Є, це буття. Є, там пише, і напишеться тут зверху. Тут зверху описується книга. Тобто, хто написав, що це є? Значить, пише Євангеліє від Матвія. Знайшли? 15. Значить, це 15 глава. Шукаємо Матвія, 15 глава. Це є розділ, тобто розділ чи глава, і 11 це є вірш. Вірш або стих. Значить, шукаємо 15 глави. А тепер ще раз прошу увагу. Всі тихенько. Давайте ще раз тихенько. Всі знайшли Матвія, 15 глава, 15 розділ, і 11 вірш або стих. Людину сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить. Розуміли? Таким чином ми шукаємо. Наприклад, це не шукали в Матвії. Можна шукати інше. Ось зараз ми давайте розділимося. Кожен у вас є Біблію, і так ми по порядку попробуємо знайти ці вірші. Хто перший? З тої сторони дівчата шукає номер один, наступний шукає номер два. Ви три, ви чотири, ви два, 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 ви два,
їм серце наповнене. Розділ. А вірш нам треба? 14. Ось, читай. Та Ісус сказав, пустіть дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо такий є царство небесне. Правильно, читають хлопчики. Все? Ну і то, що ми знайшли. Вовка, ні, здоров'я. Так, читайте. І промовив до них жнива великих та робітних мало, тож бо благайте господаря жнивих, що розбітників вислав на землю. А імені апостолів 12 такі. Перший Симон, що Петром називався, і Андрій, брат його, Яків, син Зеведеїв, та Іван, брат його, Спилип і Варфоломей, Помай, митник Матвій, Яків, син Алфей і Тадей, Симон Кананіт, та Юда Іскаріотський, що й видав його.